Вітаю вас, друзі! Мерзенні й огидні істоти, які називають себе росіянами, продовжують займатися терором цивільного населення. Цієї ночі вони вдарили по готелю у Слов'янську, тобто по цивільному об'єкту. Потім вранці вони атакували ринок у Дружківці, саме тоді, коли там було багато цивільних. У свою чергу Україна здійснила дуже масовану повітряну атаку проти так званої Російської Федерації, і це просто красиво. Смотри, сейчас бомбанем. Еб... Снял? Російські пропагандисти іще декілька днів тому несамовито раділи вбивству цивільних у Києві, коли росіяни били по житлових будинках. Работаем по военным объектам, попадаем туда, куда нужно, демилитаризация продолжается. Тепер ота сама мерзота дуже бідкається, що українські удари по території Російської Федерації стали вже такою традицією та із сумом перелічує регіони, куди прилетіло. Но это уже традиция, к великому сожалению, которая сложилась. Опасность атаки беспилотников объявлялась на территории Белгородской области. Также беспилотники украинские были замечены над территорией Рязанской, Липецкой, Воронежской и в Ростовской областях. І ще учора добухався і добалакався Дмитрій Медведєв. На його погрози Трамп знову відреагував і сказав, що він відправив у бік так званої Росії 2 атомних човни. Просто прочитайте, що він сказав. Він говорив про ядерну зброю. А коли йдеться про ядерну зброю, ми маємо бути готові. Ми повністю готові. Виявляється, не тільки росіяни вміють гратися у ядерні погрози. Та це навряд чи призведе до чогось серйозного. А от що серйозно впливає на життя і смерть російських окупантів, так це ваш донат на русоріз. Те, що ви робите, це не просто допомога, це частина спільної боротьби, де фронт і тил зливаються в одне ціле. Ви поруч з нами, не в словах, а в діях, у щирій підтримці, яку ми відчуваємо навіть в найгарячіших позиціях. Так що давайте ще раз закинемо на русоріз. Завдяки вам ми учора зібрали 8,5 мільйонів гривень та закупили іще 400 нових FPV. Дякую за цю надзвичайно важливу і велику допомогу, та не час зупинятися. Потреба усе ще дуже велика. Нам серйозно бракує фінансування, щоб передавати дрони на усі напрямки фронту, тож ваші 2 гривні стануть дуже в нагоді. Ну і щоб не пропускати нові випуски, підпишіться обов'язково, звісно, на мій канал. У тимчасово окупованому Криму у Феодосії цієї ночі українські дрони атакували станцію космічної розвідки, де є також і системи РЛС. Вкусняшечка. Ням-ням. Також відомо, що Служба безпеки України дронами атакувала місце зберігання та запуску шахедів у Приморсько-Ахтарську. Після ударів там фіксувалася пожежа. Пожежа була також і у місті Пенза. Прекрасна, велична пожежа, після якої дим розтягнувся над усім містом. У Пензі українські безпілотники атакували об'єкт військово-промислового комплексу так званої Росії, а саме завод «Електроприбор». Він займається виробництвом систем управління боєм для російської армії, які встановлюються на російську бронетехніку, та й не тільки. До речі, окрема подяка російським пропагандистам за те, що вони дуже отак детально розповідають про усі ці підприємства російського ВПК. Це значно полегшує роботу. Предприятие существует больше 60 лет. В основном здесь работают на одной из самых закрытых сфер – оборонную промышленность. Что должно положительно сказаться на темпах и объемах производства. Здесь будут собирать специальную аппаратуру для мобильных передающих комплексов. Ну і нарешті Україна відновила атаки на російські нафтопереробні заводи. Раніше американці виступали проти українських ударів по НПЗ, і ми від них утримувалися, але тепер, напевно, Сполучені Штати Америки не проти, а тільки за. Отож, оце Рязанський НПЗ, господа. Господа, нас бомбят. Еще раз. Опять бомбят. Ну там что-то вообще серьезное. А у Самарській області Новокуйбишевський нафтопереробний завод, напевно, не скоро зможе відновити свою роботу. Смотри, сейчас бомбанем. Еб... Снял?
Після ударів вогонь здійнявся на висоту більше ніж 100 метрів. І це прекрасно. Так має виглядати кожен російський нафтопереробний завод. І ця атака була дуже своєчасною, тому що якраз напередодні російський уряд заборонив експорт бензину із так званої Росії, бо не вистачає на внутрішньому ринку. Не меншої шкоди, аніж удари по НПЗ, завдав так званій Росії наш секретний агент Дмитрій Медведєв, який нещодавно, я нагадаю, вдався до ядерних погроз Дональду Трампу. Трамп знову відреагував і сказав, що відправив у бік так званої Росії атомні човни. Ґрунтуючись на вкрай провокаційних заявах колишнього президента Росії Дмитрія Медведєва, який зараз є заступником голови Ради безпеки Російської Федерації, я наказав розмістити 2 атомні підводні човни у відповідних регіонах про всяк випадок, якщо ці дурні та провокаційні заяви будуть чимось більшим, ніж просто слова. Слова дуже важливі та часто можуть призвести до непередбачуваних наслідків. Сподіваюся, це не буде один із таких випадків. У Медведєва, напевно, після цього забрали доступ до соціальних мереж, бо він вже більше нічого не писав. А Трамп уточнив, так, човни відправилися у бік так званої Росії. Вони наблизилися до Росії? Вони ближче до Росії, так? Вони ближче до Росії. Звісно, нам із вами приємно бачити, як росіяни налаштовують проти себе Дональда Трампа. Нехай продовжують, але не варто поки що робити передчасних висновків, тому що минулого разу Трамп озвучував ядерні погрози 7 років тому на адресу Кім Чен Іна, але потім вони люб'язно зустрічалися. Та я не думаю, що найближчим часом Трамп буде зустрічатися із Владіміром Путіним, тому що він робить усе для того, щоб ця зустріч не відбулася. Учора Путін зустрічався із Лукашенком. Скажите Зеленскому, пускай на это идет, чтобы не было вот этих летающих аппаратов и на голову людям не падали. Загалом оці двоє дідів говорили близько 40 хвилин, але якщо підсумувати, то приблизно отак це можна описати. Ты посмотри на эту скотину, она же вся обосранная и уже на шерсти закорела все. Під час їхньої зустрічі трапився конфуз. Лукашенко сказав, як є. Росіяни захоплюють українські території. Але Владіміру Путіну не сподобалося таке формулювання, і він сказав «возвращаєм». Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут дальше, отвоюют. Вернуть. Ну, вернут, да. Учора вперше Владімір Путін відреагував на ультиматум Дональда Трампа. Той, який був на 50 днів, потім скоротився до 10. І якщо стисло, то Владімір Путін не вважає за необхідне завершувати російсько-українську війну, поки Україна не капітулювала. Да, эти условия, безусловно, остались прежними. Это же не условия, а цели. Я сформулировал цели России. Він посилався на свій ультиматум від літа минулого року, у якому Путін вимагав, щоб у нас російська мова була другою державною, щоб у нас тут вільно діяла РПЦ, щоб ми подарували зрештою росіянам свої території офіційно. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской і Запорожської областей. Старий поїхавший дегенерат чудово розуміє, що коли він озвучує оці нереалістичні умови, це означає, що ніякого не те, що завершення російсько-української війни, а навіть припинення вогню не буде. І він свідомо це робить, він не йде на поступки Дональду Трампу. Він натомість почав усіх знову лякати Орєшніком. Він це робить приблизно раз на півроку. У нас произведен первый серийный комплекс «Орешника». Первая серийная ракета. Да. И она поступила в войска. Це ж було вже. Серийне производство «Орешника» началось. Можливо, на нас із вами у майбутньому чекатимуть сенсаційні новини, і росіяни за півроку або за рік таки почнуть серійне виробництво Орєшніка, тому що усе за планом. Поэтому Все по плану у нас. Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком. По плану. Что за план-то? В чем был план? А план Владіміра Путіна полягає у тому, щоб добити російську економіку. Він міг би зараз піти хоча б на мінімальні поступки Трампу і заморозити російсько-українську війну для того, щоб стабілізувати внутрішню економічну ситуацію, яка вже є у кризі, але він цього не робить і тому отримує наслідки. Індія є найбільшим імпортером російської нафти, але напевно вже правильно казати це у минулому часі, тому що найбільший індійський нафтопереробний
нафтопереробний завод почав від російської нафти відмовлятися і терміново купує американську. Ну, як я зрозумів, Індія більше не купуватиме нафту в Росії. Принаймні так я чув. Не знаю, чи це правда. Новини про кризу у російській економіці зараз з'являються практично щоденно, і той самий відомий завод КАМАЗ на межі банкрутства. Його збитки за перше півріччя цього року сягнули більше 20 мільярдів рублей, а за той самий період минулого року підприємство отримувало прибуток 641 мільйон. Проблем много на самом деле. Із раціональної точки зору Владіміру Путіну зараз було би вигідно заморозити російсько-українську війну і відновити бойові дії через деякий час, коли він накопичить нові сили та засоби і зменшить тиск на російську економіку. Але Путін фанатично хоче знищити Україну тут і зараз, і я думаю, він сильно себе переоцінює. В этом смысле у нас ни одной потери нет. Для того, щоб у росіян було іще більше потерь, яких немає, наші воїни завдяки вам за минулу добу отримали іще 450 нових FPV. Дякую за цю допомогу. Бажаємо здоров'я! Ми, бійці 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону, дякуємо спільноті Стерненка за надані FPV-дрони, які допомагають активно знищувати ворога. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Ми, бійці 3-го батальйону 54-ї бригади, щиро дякуємо пану Стерненка та його спільноті за надані ППО-дрони, які більш ефективно допоможуть нам виконувати поставлені задачі. Слава Україні! Героям слава! Ми, взвод перехоплювачів зенітного ракетно-артилерійського дивізіону 117-ї окремої важкої механізованої бригади. Щиро дякуємо спільноті Сергія Стерненка за неодноразову регулярну допомогу. На цей раз це 20 дронів «Дикі шершні» зенітні і 30 дронів «Хорнет» зенітні. Допомога регулярна, тримаємо небесний русоріз. Слава Україні! Ми, бійці 116-ї бригади, дякуємо фонду Стерненка за надання 20 зенітних дронів, які допомагають нищити повітряні цілі на Куп'янському напрямку. Воїни 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади щиро дякують спільноті Сергія Стерненка за передані дрони. Це не просто техніка, це продовження наших очей і рук. Вони дозволяють бачити те, що сховане діяти там, куди не дісталася піхота, і приймати рішення, від яких залежить життя. Це перевага, коли кожна секунда має ціну, а кожен кадр із неба може врятувати побратима. Те, що ви робите, це не просто допомога, це частина спільної боротьби, де фронт і тил зливаються в одне ціле. Ви поруч з нами, не в словах, а в діях, у щирій підтримці, яку ми відчуваємо навіть в найгарячіших позиціях. Дякуємо за довіру, за рішучість, за те, що не відвертаєтесь. Разом ми сильні, разом ми Україна і разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Група «Крила» Головного управління розвідки Міністерства оборони України дякує спільноті Стерненка та особисто Сергію Стерненку за надані 30 зенітних дронів «Русоріз». Вітаємо! Ми, бійці 65-ї окремої механізованої бригади Великий Луг Хроніних. Хотіли би подякувати благодійному фонду спільноти Стерненка за надані ці 100 FPV-дронів, які будуть знищувати ворога на Запорізькому напрямку. Так що давайте ще раз закинемо на «Русоріз» та слава Україні! Група «Крила» Головного управління розвідки Міністерства оборони України дякує спільноті Стерненка і особисто Сергію Стерненку за надані 30 зенітних дронів «Вінфлай», що нищитимуть розвідку ворога в повітрі. Слава Україні! Героям слава, друзі! Так звана Російська Федерація – це колос на глиняних ногах. Вона може здаватися дуже стійкою, дуже сильною та може і впасти у будь-який момент. Я не кажу, що це відбудеться просто зараз, але для того, щоб цей момент настав якомога швидше, продовжуйте і далі допомагати силам безпеки та оборони України.